Нарекай свой фильм. Нажалися на плодочка в саме. Бо саме ті зробить тебе сильнішим та відкривальшим. Без суду не буває радості. Без сліз не стаються перемоги. Без сім'ї не існує світла. Не здавайся, і ти побачиш, як десь далеко-далеко, ніби маяк, запалає твій вогник надії. Світло, пиши свій власний роман.